Людмила проживає у Кременчуці. Протягом кількох років жінка отримує соціальну допомогу, яка реалізується за міською програмою соціального забезпечення та соціального захисту населення «Турбота». Ми отримуємо набори на дитинка сирота під опікою. Отримуємо набор вже на протязі трьох років. Дякувати місту. Це завжди підтримка нашої сім'ї. Щомісяця спеціалісти відділу по роботі з населенням Автозаводської районної адміністрації видають продуктові набори малозабезпеченим кременчужанам, а саме сім'ям, де виховується троє та більше дітей, дітям-інвалідам до 18 років, дітям-сиротам, що знаходяться під опікою, інвалідам позору першої групи, одиноким інвалідам першої групи. В контакт-центрах Автозаводського району в рамках реалізації міської програми «Турбота» щомісячно видаються продуктові набори. В цьому місяці на території Автозаводського району буде видано 732 продуктових набори. Михайло Іванович отримує такі продуктові набори вже протягом двох років. У мене жінка інвалід першої групи, вже 40 років, так що спасибо за поміч. За період з березня 2016 року по липень 2020 року було видано 32 879 продуктових наборів. В цьому місяці, в липні, в складі продуктового набору макаронні вироби, борошно, цукор, олія та молоко згущене. Взагалі це макаронні вироби, також крупи, те, що є саме необхідне для таких верств населення. Тож, завдяки реалізації міської програми, малозабезпечені родини, які опинились у складних життєвих ситуаціях, відчувають турботу та підтримку від міської влади. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.